Сьогодні на Водохреще в Кобиляках справжній день розбитих машин. Перше ДТП сталося на перехресті вулиці Раїси Кириченко і Покровської. Там не обійшлося без постраждалих. А вже через кілька годин чергова ДТП сталася на вулиці Покровській. Ну, цього разу обійшлось без потерпілих. Цілком можливо, що водії автомобілів обійдуться складенням Європротоколу. Постраждало тільки залізо, ну і слава Богу.